плин плана. Макс ходить в розбою. Тут вам показує все гарненько, да? Давайте глянемось тут. Просто гляньте, треба 4 рази ходити в фризою. Це просто, просто ужас. Мене немає слів. Ми останній раз тут були минулої весни. Подивіться, що, що тут робиться. Цей участок далеченько від дому. Немає часу сюди завжди їздити. Лише на збір малини. Якось так. Походимо, щоб вже аж на наступний рік приїхати. Ну, можливо, ще десь осінню. Неможливо, а точно осінню ще там. Щоб ось так до такого не доводити. На зиму я все перефризуємо, щоб мати вже спокій. Просто не знаю, скільки ця ділянка має. Невелика. 20, може біля 20 сотих. Десь так. Біжать тут вазеньки, мотоблок. Збирати більш-менш, можна, звичайно, краще ширше. Біля дому. В2. Робимо В20. В20. На новій тій площі. І 2 на минулий. Потім робити 2,60 на літню. 2,63 метри ще вже в роздумах. Мама каже за 3. Тато каже 2,5. Я кажу 2,60. Якось так. На ремонтантну малину ще міжаді підійде. Це в залежності від якою технікою ви будете користуватися. На мотоблок. 2 метри міжаді нормально, 1,80 м спокійно. Тут навіть тут десь 1,20 м, 1,30 м міжаді. Це занадто мало. Все підв'язується перезбирання, бо пройти взагалі неможливо. Все файно підв'язується, щоб було місце для збирання. Ну, розжив, не економте місце. Садіть зразу ну, на 2 метри хоча б ремонтант. 2 метри це прям мінімум. Краще зробіть 2,20. 2,20 у нас от, ну, ідеально. І місце для збирання є. І фрезою можна походити. Тракторець злізає. Якраз в упор. Класно, коротше. Ось так от. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, пишіться на канал. Ще мені прийшли саджанці прихиби, декілька саджанців, корінь. Я візьму там, коріння, наріжу, закладу, ще плюс-мінус, засіти там файне коріння, вийде, ну, горщиків 40, думаю. Наріжу, десь це біля 40 саджанців має вийти, може більше. Ну і я вже домовився на кінець травня, в червень, на касетну насаду прихиби. Там касета 1000 гривень, 50 штук. Мені хоча б 100 штук на рядок заказати. Номера також закажу. Заказав половину, але ще потрібно, щоб рядок повний був. Мопему також хочу Дельніву і Енросадіру, щоб перейти вже на новий сортап. Полон вже ніхто не хоче, саджанці вже ніхто не бере. Ну, не потрібен сорт. Промисловий ідеальний сорт. А щоб заробити ще на саджанцях, ну, нікуди вже ніхто його не бере. Добре, все, дякую за перегляд. Пишіться на канал. Стежте. Буду старатися випускати багато цікавих відео.